Такі змагання викликають неабиякий інтерес у дітлахів. На стадіоні «Юність» із самого ранку зібралося майже 200 юнаків та дівчат. Вони представляють 22 школи Коломийського району, а також команди із П'ядицької, Нижньовервівської та Матиївцівської об'єднаних територіальних громад. Керівник змагань, методист районного методичного центру Роман Паламарчук каже, що така масовість, а головне – результати, його тішать. На районних змаганнях також беруть участь команди Нижньовербівського, П'ядицького та Матиївецького ОТГ. В програму змагань з легкої атлетики входить біг на 100 метрів, 200, 400, 800 і 1500, стрибки у довжину, стрибки у висоту, також метання списа, метання диска і штовхання ядра. Загальноосвітні команди загальноосвітніх шкіл діляться на дві підгрупи. Це юнаки старші та юнаки молодші, а також дівчата старші та дівчата молодші. Надія Гундарук представляла Воскресенцівську школу. В основному вона добрий бігун. Сподівалася того дня на перемогу. А от Іван Мороз із Ітинії – стрибун. Це його стихія. Він також мріє про великі перемоги у спорті. Я приїхала на ці змагання з Воскресенцівської школи перших-третіх ступенів. Я захищаю її честь. Буду бігти сьогодні 200 і 400 метрів. Надіюся, що все буде вдало. Суперники є достойні. Я буду змагатися. Надіюсь, що виграю. Зустріла тут нових друзів так само ще. Дуже рада її знайомству такому і думаю, що все буде добре сьогодні. Я сюди приїхав скакати у довжину і висоту. Я надіюся виграти ці змагання і принести додому медалі і перемогу. Ці змагання входять до заліку спартакіади школярів Коломийщини. Загалом там 7 видів. А перемогли на легкоатлетичному турнірі спортсмени із Матиївцівської громади. На другому місці п'ядицькі школярі. Замкнули трійку призерів спортсмени Нижньовербівської ОТГ. Всі учасники отримали грамоти та призи від організаторів. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».